теж інвест. Вчора бойкотували, щоб російські товари не маркували під іншим. Маркується під іншим штрих-кодом іншої країни. Буде відбуватися. Ми бачимо, що студенти зібралися. Вони падають на землю. Демонструють плакати. Декілька демонструють плакати. Написано російські купують автомати в Литві. Посередньо біля мене воно вже те, що мені вже на підлозі. Мені студенти розповідають, що це означає те, що російська окупація буде позбавлена до того, не купую, бо немає мала пенсія. Я купую тільки українські вороди шефі.